Всім привіт! У наших краях не залишилося жодного окупанта. Наша армія знищила їх всіх. І з потеплінням навіть тварини вже не бояться гуляти по вулицям. Ось як наша шоколадна нутряха. У неї почався сезон зеленої пастівні. Особливо їй подобається соковита жовта кашка, а точніше її листя. Від цього заняття тваринку не відволікають приїжджаюча техніка неподалік. Цікаво спостерігати, їсть аж очі прижмурює. Тим часом масово вилітають і наші осьмії. Вилітають всі, і Карнута, і Руфа. Хто вже виліз, а у кого тільки кокони шевеляться. Зазвичай перші виходять самці та очікують на самок. Деякі гріються на сонечку. А деякі дочекали свою другу половинку і міцно тримають її за спину. З одного боку, щоб самому не загубитись і не загубити свою даму. А з іншого боку, не дозволити іншому кавалеру приземлитись. Навіть зараз деякі самці роблять спроби приземлитись. Але ж місце зайняте. У мене ще в цьому році є ось такі експериментальні будиночки. Подивимося, як їх заселять. Я результат потім покажу і розповім. Краще заселять, ніж очерет, чи гірше? Тим часом малеча чекає свою матір біля входу в сарай. Ось-ось вона вже скоро повернеться з пастівні, нагодує і їх. Малеча терпеливо чекає, та підходять нові братики та сестрички. Ось вони ховаються. Але голодна тітка. Перед самим обідом зберуться усі. А ось і обід. Мати завжди прийде нагодувати своїх дітей. Ніхто нікуди не поспішає, вистачить всім. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.